Що є базою? База є угода про асоціацію, яка підписана, ратифікована нашими парламентами, і це є той основний документ, який визначає шлях України до Європейського Союзу. На виконання цього документу вельмишановна коаліція парламентська підготувала суттєвий і дуже змістовний коаліційний договір, який ліг в основу як програми діяльності уряду, так і подальших законів, які вносяться урядом до парламенту. Президент України визначив стратегію 2020. Я умисно перейменував всі ці документи, щоб дати відповідь на питання, так що робити? Все, що робити, написано в угоді про асоціацію – раз, коаліційній угоді – два, програмі дій уряду – три, а ключові базові параметри, які країна повинна досягнути, визначені президентом України в стратегії 2020. Щодо механізму. Механізм, напрацьований урядом, в першу чергу щодо виконання угоди про асоціацію, в кожному міністерстві є на конкурсній основі, до речі, вибраний заступник міністра з питань європейської інтеграції. Як правило, всі англомовні, багато з них мали досвід роботи за кордоном, і це ті люди, які персонально відповідальні за імплементацію угоди про асоціацію. Окремо заступник міністра Кабінету міністрів з питань європейської інтеграції, яка курує весь цей напрямок. Сподіваюсь, що в уряді буде посада віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, який фактично і є відповідальним за рух європейських реформ в Україні. Звичайно, що в процесі проведення реформ треба доволі ретельно відноситись до кожної позиції, яку пропонує уряд, яку пропонує парламентська більшість. Але це та відповідальність, яка покладена на нас народом України, і дуже важливо в процесі реалізації реформ не шукати крайнього, а шукати вихід з ситуації, яка об'єктивно сьогодні дуже непроста. Непроста в силу того, що країна втратила 20% економіки. Непроста в силу того, що на країну здійснена військова інтервенція під проводом Російської Федерації. Непроста, тому що загальна економічна, політична і військова ситуація вимагає від нас дуже відповідальних, злагоджених і спільних дій. І саме тому єдність і спільні дії є запорукою подальшого проведення реформ.